Лаванда – це одна з найпопулярніших садових рослин. Вона красива, невибаглива, довго квітне і дарує надзвичайний аромат. Квіти ідеально підходять для сушіння та букетів. Найважливіший етап догляду за нею – це є літня обрізка, яка впливає на здоров'я куща і продовження цвітіння. Як правильно обрізати лаванду? Обрізають лаванду влітку, зазвичай у липні-серпні, після завершення першої хвилі цвітіння. Хоча весняна обрізка вважається найголовнішою, але літня також відіграє важливу роль. Після завершення цвітіння потрібно вкоротити кущі приблизно на третину. Це покращує провітрювання середини рослини і знижує ризик появи грибкових захворювань. Після цього надають форми кульки, щоб кущ виглядав охайно і мав доступ до повітря у внутрішній частині. Якщо кущі не обрізали протягом довгого часу, допускається видалення трохи більшої частини стебел, але робити це потрібно дуже обережно, щоб не зрізати надто близько до основи. А маленьким кущикам можна просто прищепити верхівки. Багато садівників роблять обрізку поетапно, знімають квіти поступово протягом цвітіння. Але найкраще і зручніше провести процедуру одразу. Найкращий час для літньої обрізки – це середина дня, коли концентрація ефірних олій у квітках максимальна, а свіжі зрізи швидше підсихають. У дощову або вологу погоду обрізку краще відкласти, вода ускладнює загоєння зрізів. Для чого потрібна обрізка лаванди? По-перше, вона підтримує компактну форму куща. По-друге, стимулює нові пагони і рясне цвітіння повторне. А по-третє, продовжує життя куща. Якщо не обрізати лаванду, вона дуже швидко старіє. Наприклад, якщо кущ дуже старий і оголений знизу, можна зробити омолоджуючу обрізку навесні і зрізати його на 2/3, але не нижче дерев'яної частини. Після обрізки лаванди бажано полити рослину і за можливості внести легке добриво для стимуляції росту. Використовуйте гострий і чистий сікатор для зрізання. На сьогоднішній день є дуже багато сортів лаванди, які відрізняються висотою куща, відтінками квітів, ароматом і стійкості до умов вирощування. Найпопулярніша лаванда – це є вузьколиста. Має багато сортів із різними кольорами – від ніжно-бускових і рожевих до насичено-фіолетових, витримує морози і добре росте у відкритому ґрунті. Лаванда широколиста має сильний аромат, але менш зимостійка. А лаванда гібридна вузьколистої та широколистої лаванди відрізняється великими квітконосами і рясним цвітінням. І кожен сорт має свої особливості. Одні краще підходять для вирощування у саду, інші для зрізки чи виготовлення олії. Лаванда має широкий спектр застосувань не лише як декоративна рослина. Її використовують у парфумерії та косметиці, у медицині та фітотерапії, а також часто використовують у кулінарії. Квіти і листя лаванди додають у чай. Аромат лаванди допомагає розслабитися, зняти втому та покращує сон. Лаванда дуже гарно дивиться як в саду, так і в композиціях, уздовж доріжок, бордюрів, а також у квітниках разом із трояндами, півоніями, декоративними злаками. У свіжих букетах надає легкості і романтичності, у сухих композиціях та вінках зберігає колір та аромат. Лаванда у вазонах гарно виглядає на балконах і терасах, а також у декоративних кошиках та вазонах стає яскравим акцентом інтер'єру. Вона завжди додає відчуття затишку, легкості. У сухих букетах лаванда зберігає не тільки свій аромат, але гарний вигляд та своє забарвлення. Тому лаванда у сухих букетах не тільки декоративна, але й ароматна і створює вдома атмосферу затишку та спокою.